Квартири для родин героїв. Напередодні Різдва 5 сімей загиблих і травмованих атовців отримали нове житло. Ключі вручали батькам, дружинам і дітям полеглих бійців. Черкащина – один із перших регіонів України, де закрили цю житлову чергу. Нагадаю, перед Новим роком ключі від осель отримало ще 12 родин. Загалом по області було придбано 20 квартир для таких сімей. У 2016-му владці обіцяють посприяти пільговому кредитуванню для рідних воїнів АТО. Зараз пропозиція ще розглядається. Якщо її підтримають, в бюджеті передбачать майже 6 мільйонів на кредити родинам атовців. Це квартира нам віддали за папу. Ремонт же дуже не робити. У нас там стіни обої немає. В обласному бюджеті закладена сума на ту програму, яка, повторюся, вперше прийнято в усій Україні, це пільгові житлові кредити сім'ям учасників АТО. Чекаємо відповідних кроків, свідомих кроків районних рад, районних міських рад для передбачення співфінансування.